розтолкував і властям, і мудрецам, бо ж Брестська і Ужгородська унії суть різні акції для різних держав. Брестська для западних руських, білорусів, росіян і українців. Ужгородська іменно для русинов карпатських. Чому так і не знайшовся вчений в Україні, був то розтолкувати явно не знаючим прості речі. Дійсно, дві унії знаємо для різних народів, підкреслюю, для різних, оскільки і українські комуністи колись твердили, що росіяни, білоруси і українці – це один народ, руський, от котрому адресувалася Брестська унія. Ужгородська адресована була австрійцями іменно карпатським русинам, древньому народу карпатських русинов у центрі Європи, котрі оказалися гражданами Венгрії і Австрії поочередно. Но ця територія ніколи не входила ні в склад України, ні в Росії, ні в Білорусі. Тому чистий доказ, що карпатським русинам виділена окрема унія, і навіть отмена її була, до речі, організована окремо. Наприклад, ліквідація унії в Закарпатті була в 48-му році. У Львові була інакша і в інакшій формі. От у 1937 році, 2 сентября, Ватикан наконець освободив Мукачівську уніатську єпархію від підчинення Естергомському єпископу і дали їй статус союріс, прямого підчинення. Коли ми достали цей документ, акт у наші руки, ми не читаємо многоцінного. Наприклад, там не поминається, як ми казали вже, не Рим, не Папа Римський. І весь текст найденого оригінала із нього явно свідчить, що він не сулив і не обіцяв то, що нині греко-католика отож унія принесла тільки свободу, равноправ'я з римокатоликами. Один недавній чоловік написав статтю про це і так пише, що окремі православні священники просто перейшли під зверхність угорського єпископа, що, до речі, невдовзі і вилізло боком їм, бо ще понад століття мукачівські унійні єпископи змушені були доводити власну самостійність, і лише у 1771 році Римом була канонізована Мукачівська греко-католицька єпархія, яка все одно ж до виходу Закарпаття з Угорщини у ХХ столітті підпадала номінальній зверхності угорських католицьких ієрархів. І, чесно кажучи, важко позицію угорської сторони заперечувати, адже підпорядковання герцькому єпископу складало суть історичного документа 1646 року. Удивительно, то чоловік писав, у нього сотні статей код ложь проти православних, ложь проти православної церкви. Но от що касається акта унії, він змушений був, мабуть, скрипя, написати правду. Той похвалив унію Берестейську, як він так пише, натомість в офіційному проголошенні унії Руської церкви з апостольським престолом, укладену на Берестейському соборі у 596 році, мається в виду 1596 році, читаємо інше, просячи, щоб як найвищий пастир Вселенської католицької церкви прийняв нас під свій послуг та визволив від зверхності царгородських патріархів і розрішив нас, зберігаючи за нами обряд і звичаї східних церквей і грецьких, і руських, не роблячи жодних змін у наших церквах. Но нам важно, что у тому документе, даже Берестейскому, написано, что мы уніати виходимо із-под царогородських патріархів, хочемо під Рим. А що ми видимо нині в Україні? Ті ж самі уніатські митрополіти Галицькі вдруг своїх агентів, своїх людей, чиновники направляють у Турцію, в Стамбул, і оттуда везуть подчинення царогородським патріархам. Що це за
практика уніатів. Тоді втікали із-під підчинення царогородського патріарха, а нині своїх людей даже туди направили, бо ходаки, котрі були у Турції просити православ'я в Україні, були майже всі греко-католики галицькі, то є люди, які і не збиралися стати православними, котрі мали можливість там, у Константинополі, будучи греко-католиками з Львова, могли там сказати: прошу пана турецького патріарха рахувати, що ми слабенькі, але ми хочемо бути православні, крестіть нас тут публічно, бо вся Україна виділа. От тоді ми вже вернемося православними, як колись Владимир князь із Крима. Однак ні, вони всі залишилися уніатами, причому агресивними проти православ'я. І той знову, на відміну тої Берестейської унії, глядають подданства цареградському Константинопольському патріарху Варфоломею. Ми думаємо, що хоча ото нанесло у православ'ї в Україні руками греко-католиків досить велику рану, розколи, доповнительні конфлікти, вместе з тим самі вони, якщо будуть способні оцінити свої злочини або злочинні поступки і наміри і зупинитися, виграють. Будуть продовжувати виставляти себе єдиною національною церквою в Україні, а знеславити православних вони самі себе цим знеславлять. Ну і їм ми кажемо: браття, на відміну від вас, ми добре знаємо історію, ми добре знаємо сьогоднішню ситуацію. Вам кажемо: не можна нічого скрити, бо Христос воскрес із мертвих, і смертю смерть поправ, і сущі в гори Божого дарував, а Він людям серце відкрив для пасхальної радості. Отже, пам'ятайте, Ужгородська унія і тот акт унії дає нам основання розуміти. То був акт насильства. Інакше казати не можемо.